Гульня «Святла і тіню». Фотовистава під такою назвою відкрилася у музеї історії друку. Автор 25 робіт – фотограф Єленка Донброва. Здимки зроблені у жанрі абстрактивізму. Підготовка серії здимків «Гульня «Святла і тіню» тягнулася більше як 10 років. Унікальність представлених здимків у відсутності фотошопа і монтажу. В цьому вся унікальність. Відсутність фотошопа і те, що ви бачите, гра «Свята і тіні». Тобто всі нас спрашують, а ці цвіта, це так воно і є? А ці окна і это расположение отверстий, да. Это человек, как она увидела, так она сфотографировала. И когда я спрашивала по поводу всех ее работ, названий, она говорит, вы знаете, у каждого свое видение, и мне интересно. То есть вы даже можете пройтись посмотреть, приходите, кстати, к нам в музей фотографии истории печати, посмотрите на наши работы, вот, и сами придумайте название каждой из картин. Єленка Донброва – член громадського об'єднання фотографів Білорусі і Союзу дизайнерів нашої країни. Уваходить у Народний фотоклуб «Мінськ». Її праця знаходиться у посольстві Італії у Білорусі, музеї Заїра Азгура і приватних колекціях у Польщі, Литві, Германії.